Півмільярда гривень на нові дороги. Саме стільки цьогоріч планують витратити на ремонт доріг у Рівненській області. Голова Рівненської ОДА Олексій Муляренко запевнив, такі ремонти планують у різних районах – Острозькому, Володимирецькому, Дубенському та Рівненському. Саме для того, щоб спростити довіз дітей до опорних шкіл, ми ремонтуємо дороги від Ракітного до Масевичів та 4 кілометри дороги в районі села Кисорочі Ракітнівського району. Ми плануємо відремонтувати Здолбунівську об'їзну в напрямку Острога на ділянці Рівне-Здовбиця. Також плануємо ремонт 9 кілометрів дороги на межі Острозького району в районі села Милятин в бік Острога та ділянку дороги Остріг-Гремячий в бік Рівного. Окрім доріг, хочуть ремонтувати і мости, додає Олексій Муляренко, а також облаштувати зважувальними комплексами автошляхи. В такий спосіб фури не нищитимуть дороги. Зараз ми плануємо будівництво площадки для зважувального комплексу в районі Нової Любомирки. Це напрямок Костополя, це Сарненський весь напрямок, там йдуть перевантажені автомобілі. Щебень-пісок. І також ми плануємо будувати площадку в районі Здовбиці, це Острозький напрям. Очільник області поставив перед керівником облавтодору Петром Удовиченком вимогу, щоб тендерний комітет максимально відповідально підійшов до обрання виконавців робіт. Пообіцяв контролювати та особисто виїжджати на ділянки автошляхів, які будуть ремонтуватися. Від Житинського кільця в сторону Олександрії. 7,3 кілометра. Вже на сьогоднішній день є проєктно-кошторисна документація, і на наступному тижні ми готові приступити до тендерних процедур. Друга ділянка, яку ми плануємо проводити тендерні процедури по обходу Костополя. Для тендеру на ремонт запросили рівненські фірми. Втім, Муляренко скаржиться, що їх на Рівненщині малувато. Тому чекають і на учасників з інших регіонів та навіть країн. Втім, обіцяють для ремонту використовувати здебільшого місцевий асфальт. Адже з нового року на Рівненщині збудували ще 3 асфальтні заводи. Аліна Примак, Іван Комар. У ритмі подій.